Тим часом спостерігачі ОБСЄ зафіксували переміщення конвоїв, градів та гаубиць на окупованих бойовиками територіях. Відповідний звіт опублікований на сайті організації. Зокрема, йдеться про переміщення колони з вантажівки систем залпового вогню біля селища Свердлове. Біля Зугреса помічено 17 КАМАЗів, 12 з яких перевозили гаубиці. Крім того, іноземні журналісти зафіксували велику колону техніки біля Макіївки і ще одну з 80 одиниць на околицях Сніжного.